Воєнний стан у 10 українських областях за 30 днів буде скасовано. У цьому переконаний прем'єр Володимир Гройсман. Так він заявив сьогодні на засіданні Кабміну і закликав українців не ширити паніку. Те, що стосується громадян України, живіть звичайним життям. Працюйте, навчайтесь, народжуйте. Я глибоко переконаний у тому, що через 30 днів будемо мати всі підстави не продовжувати рішення про воєнний стан, і все абсолютно буде нормально. Але ми також розуміємо, що ми завжди повинні бути готові відбити агресію нашого ворога, який ще донедавна був нашим сусідом.